слава! Бажаємо міцного козацького! Хочемо подякувати вам за підтримку та донати. Дякуємо Асоціації українців Південної Австралії та їх президенту Френку Ярославу Фурсенку. Ukrainian Dance World. VIRSKYFOREVER. Воля Ukrainian Cossack Dancers. Гопак Ukrainian Dance School. Мішель і Андрій Саксон. Вікторія та Максим Карпенко і Тетяні Оксенюк. Український танець надає крила у прямому та переносному значенні. Слава Україні! Героям слава! Бажаємо міцного здоров'я, ми екіпаж Віперс, батальйон Антарес, 4-ї бригади оперативного призначення Рубіж. А це наш новий член екіпажу Джміль. І з'явився він у нас завдяки небайдужим людям. Тому особисто хочемо їм подякувати. Це Асоціації українців у Південній Австралії та президенту Френку Ярославу Фурсенко. VIRSKYFOREVER Ukrainian Dance World. Воля Ukrainian Cossack Dancers. Гопак Ukrainian Dance School. Мішель та Андрій Саксон. Вікторія та Максим Карпенко і Тетяна Оксенюк. Український танець надає крила і в прямому, і в переносному сенсі. Слава Україні! Героям слава!